Як виглядають умови, коли ти лежиш в звичайній хмельницькій лікарні? Рум-тур по палаті. Все відділення виконано в декоративній штукатурці, все як Петрович любить. Дивіться, навіть схожий декор, як в мене в гаражі, з елементами блиску. Все круто, дивіться, розеточки, тут тобі і світло, і кнопка виклику медсестри, телевізор, ліжко, два матраца. Дивіться, холодильник. Холодильничок є, можна користуватися, він працює. Там в мене ще лоточки з їжею, мікрохвильовочка, два стільчика, тумбочка, знімки моїх кишок. Дивіться, кондиціонер в палаті є, телевізор. Ліжко в мене сучасне, не якесь старе, ржаве. Постільну білизну я приніс свою, подушку приніс свою, хоча тут все було, і подушка, і постільна білизна. І навіть, дивіться, обігрівач є, бачите, у разі чого, якщо Петрович змерзне, хоча можна і підігрітися і кондиціонером, але в палаті дуже тепло. Дивіться, яка тут батарея. Бачите, все по-сучасному, все по-новому. Плиточка, яка гарна, сіренька, все також, як Петрович любить. Тут аж шафа для речей, світла вдосталь, можна вімкнути світло, ну все дуже достойно, пристойно. Тут ванна кімната і туалет, подивіться. А ви кажете, як в найкращому, найдорожчому готелі, можна навіть порівняти з Францією в Вінниці, є там такий готель, щось по типу схожий. Апартаменти. Дивіться, все круто. Бойлер індивідуальний. Бачите, гаряча вода завжди є. Все чисто. Прибирають тричі на день. Все чистенько, дзеркало ось там. Дивіться, краса. Все тут сміття постійно виносять, все миють. Ідеальна просто чистота. Тут навіть, якщо тако подивитися, то тут немає жодного пилу, тому що приходять і протирають тричі на день. Просто все стерильно. Мінус 15 кілограм. Знімаю це відео в першу чергу для себе, щоб потім подивитися, який результат буде після цього всього лікування. Звісно, що м'язова маса кудись ділася, залишилися тільки сухі м'язи, що ви собі знали, ваш Петрович, як на аватарці, завжди був сильний. Сильний, тому що ходив в спортзал, займався, був фізично активний і розвинутий. На даний час це вже просто хворе тіло. Но все ж таки є надія, що я одужаю. Хворію я вже 2 роки, в мене хвороба Крона. Це запалення тонкого кишечника, який переходить в товстий. Коротше, болячка така дуже дурна. Лікує мене Сергій Сідорук. Спочатку він мене лікував, потім я пішов до гастроентерологів, до одного, до другого, до третього. І, коротше, знову ж таки повернувся до нього, тому що саме ефективне лікування тільки від нього. Тому що ті гастроентерологи, що в нас є в місті Хмельницькому, вони толку від них нуль, вони тільки так гроші беруть. Якщо болить тебе підшлункова, лікують підшлункову. Болить жовчний, лікують жовчний. Причину, ну, всім абсолютно байдуже. Ти тільки приносиш їм кошти, а від того результату нуль. Тут головне зайти в ремісію. Вже рік не можу зайти в ремісію стійку постійно. То легше стає, то гірше, то легше, то гірше. Постійно на таблетках. Вже печінка цього всього не витримує, постійно стільки таблеток вживаю, що просто, я не знаю. Коротше, дійшло вже до того, що, ну, вже бачите, ось так лежу і вливають в мене. Каже лікар, що якщо все буде добре, буду дотримуватися дієти, харчування, лікування, то має бути все добре. Так що, підписники, поки що контенту такого я вам давати не буду кожен день, бо треба трошечки Петровича відлікувати.